Ярослав Йосипович Мельник – український і литовський письменник, філософ, критик, драматург, поет. Народився 6 лютого 1959 року в Рівненській області. Закінчив школу з золотою медаллю, потім Львівський університет і аспірантуру Літінституту імені Горького. Батько був репресований через книжку «Історія України» Грушевського. Слідом до ГУЛАГу потрапила й мати. Ярослав Мельник – член спілки письменників України. Жив у Львові, Москві, Вільнюсі, Парижі. 30 років мешкає у Литві. Закордонна критика називає Мельника містиком і неореалістом, українська – частіше гіперреалістом. Заново відкрився Україні у 2010 році. Роман 2016 року «Маша або постфашизм» став бестселером. Вітаю глядачів 9 каналу. Знову в ефірі наш проект «Пані та панове». І сьогодні в мене в гостях дуже цікавий пан. Звісно, інших у нас і не буває, але цей справді особливий. Його звати Ярослав Мельник. Він письменник, критик, публіцист, письменник український, литовський, французький. Ярослав Мельник і Ярослава Смельника. Це так. Все одна людина, правда? Так, це я. Це так і є. Так, є в одній особі. Скажіть мені, будь ласка, звідки ви знаєте литовську? Як пішло до Литви? Ну, по-перше, я живу вже в Литві 30 років. Практично ще перед тим, як Україна стала незалежною, я вже був у Литві під завісою, як кажуть, Радянського Союзу. І це зв'язано, очевидно, перш за все, з біографічними моментами, оскільки я закінчив Львівський університет, філологічний факультет, українську філологію. І після цього я вступив до аспірантури літературного інституту імені Горького в Москві. А це був такий інститут, хто, можливо, і не чув, а хтось і чув, який готував в ті часи письменників, єдиний письменник або знавців письменників, знавців літератури, власне, аспіранти. Там можна було вступити тільки здавши екзамени, але ще потрібна була обов'язкова рекомендація спілки письменників твоєї республіки. Я тоді був вже відомий критик, бо це 80-ті роки я займався критикою, і мав ім'я критика, і я отримав рекомендацію спілки письменників України, і таким чином можливість здати екзамени і вступити. А на письменника обов'язково вчитися, на вашу думку? Я думаю, що це таке штучне було постановка питання, тому що на письменника вивчитися не можна, але письменнику можна дати базу. От знаєте, як художник, який, якщо він талановитий, він малює, тому що він талановитий, але йому треба знати закони композиції, як фарби між собою змішувати. Mm-hmm. Це все є техніка. Mm-hmm. І, власне, в тому інституті вони, викладачі, вони намагалися дати ту техніку. А далі вже залежить від таланту. Хтось графоманом залишився навіть з технікою, а хтось і, до речі, багато письменників, які ніяких інститутів не кінчали, вони талановиті. Господь Бог навчив їх техніки. А ви відчували потребу в дипломі чи в техніці? Ні, я власне це було бажання вирватися з України, де я відчував себе в такому задушливому середовищі. Це зв'язано було із якимись моментами особистої біографії. Там був дуже, це були 80-ті роки, і Україна була під таким тиском, я би сказав, спецслужб радянських. Тут вони боролися з націоналістами, а я був з Західної України. А вже в Москві, це ж почалася епоха Горбачова, там вільніше дихалося. І там вже там міг не бути об'єктом КГБ і так далі. Хоча до Літінституту, як до такого джерела вільні думки, вони придивлялися, але вже при Горбачові, за Горбачова, це вже було не так страшно, як за Брежнєва. А те, що ваші батьки зазнали репресій, так? Так. Для вступу в Літінститут, це вже не мало значення? От якраз це мало до моєї кар'єри в Україні, бо мене повинні були залишити на кафедрі української літератури Львівського університету, як кращого студента і відомого вже критика, на той час, відомого в Україні. І навіть не тільки в Україні, бо я друкував статті в московських літературних виданнях, літературна газета, там було кілька критиків з України, які друкували.
Ось. І не залишили, тому що коли людину в ті часи залишали в такому місці, як українська філологія військового університету, то перевіряли біографію. Хто там тебе, батьки були, на всяк випадок, і, звичайно, там легко знайти було, що мій батьки... Хоча це не дипломатична кар'єра нібито, ну, да, але так, все одно але важливо. Так, але все одно, ну, там, знаєте, з того середовища виходили якісь патріоти України, і вони, кажуть, перестраховувалися, очевидно, а нашу людину таку пускати туди. Вони наклали заборону, ну, вони ж могли накласти заборону на рішення будь-кого, там, декана, завкафедри. І таким чином я відчув себе некомфортно. І поїхав, там ще долучилися якісь ще особисті моменти, і поїхав в Москву, де я 3 роки прожив, такий, можна сказати, в вільній атмосфері, і жив в гуртожитку, де вчилися представники інших республік, і в тому числі литовці, от, і в тому числі жіночої статі. Ну, от, так, можна додатися, ближче чому, вже. Чому я в Литві. Тому що я зв'язаний сімейними якимись такими узами. Тобто, в принципі, до Литви привело кохання. Ну, так пишуть критики, які хочуть, ну, критики мене зараз зараховують, як українського письменника, до діаспорних так званих. Так вони пишуть, що одні поїхали там, тому що там за грошима, другі там поїхали з якимись іншими мотивами, от, а типу, що Мельник поїхав за коханням. Ну, так і було, так правда і було, ж? Так, ну, так. Тобто, якби кохана була з іншої країни, ви могли б бути зараз, ну, так, був в іншій письменником країні. Іншої країни. Ну, тому що, розумієте, письменник, він же теоретично не прив'язаний до місця роботи. І йому легше поїхати, так і було в даному випадку. До речі, а ви в дитинстві хотіли бути письменником? Ну, ні. Я я такого вираженого бажання кимось бути конкретно, я не мав, але просто... Я був також найкращим учнем і в школі, який чи золотою медаллю середню школу. І я мав в ті часи, це п'ятірка була найвища оцінка. Зараз я не знаю, яка в Україні. 12. О, і п'ятірка. Я мав п'ятірки зі всіх предметів, тому в числі з літератури. А любили найбільше що, літературу? Чи ні? Ну, в ті часи, значить, п'ятірка з літератури цінувалася набагато менше, ніж п'ятірка з математики. Математики у нас було там... Кілька, 2-3. Зараз так само. А з літератури там 10-15 мали. Через те дуже здивувалися, коли я поступив на філфак. От. А це, ну, там інша трошки історія, довго розказувати, але просто цілий ряд обставин так склався, що я просто в той момент, це не був такий свідомий вибір. Може, доля була. А вже попавши на філфак, де вже вивчалася література, де ґрунтовно, де вивчалися мови. І я відчув цей смак до цього. Якщо згадувати шкільні роки, я потім передивляю свій архів, я писав вже тоді якісь там вірші, ну, але щоб так серйозно, як то кажуть письменники, я з 3 років мріяв бути письменником, такого в мене не було. Оце ж як зайнявся критикою, я відчув, що це моє. А батьки ваші не з письменницького середовища? Ні, оскільки вони взагалі люди творчі, просто їм, кажуть, епоха не дала можливості здійснитися, бо мама, вона і малювала, навіть в Голазі малювала, якісь там рекламні щити, щоб писала вірші, а тато грав навіть в драматичному театрі в Голазі з тих українських, ну, патріотів, створили такий театр самодіяльний, який їздив по таборах ГУЛАГу і давав спектаклі на українські класики. Вже такі були можливості, видно, вже під кінець. А в чому їх звинуватили, конкретно ваших батьків? Ну, це була якась там, ні, якесь вони, угрупування? Ні, абсолютно. Вони навіть ніяких не мали стосунку до якихось таких прямого військових, тому що вік навіть не дозволяв їм бути. От. Вони, звичайно, співчували, але це дуже просто. Тата там знайшли історію України Грушевського. Це заборонена книжка була. От. І там, ну, такі якісь речі дрібні, здавалось би, які викликали великі строки. Мами там мала також, до речі, якась, може, любовна історія, чи як називати, хоча не знаю, чи це була любов. Написала листа хлопцеві, який пішов в ліс. Ну вони між собою якось переписувалися. Він з тим листом, якого не було політики, пішов в ліс, його вбили. Була стаття, знала, не заявила. Знала?
і не заявила. І відповідно вирок по цій статті – розстріл заміною 25 років. Вона всі 25-ти? Ні. Певно, відсиділи б по 25, якби не Хрущов. Мені Хрущов всіх випустив. Вони по кілька років посиділи. Повипускав всіх. Вони потім реабілітовані були. Але вже доля була зломлена. Вона була студенткою перед інституту. А потім вже, на жаль, там заблокований був далі шлях. Ну, але в них творча ця жилка була, бо і співала вона добре. І видно, це передалося мені і братові, який також по культурі він зв'язаний більше із театром, із станцями в Києві. Зрозуміло. Тобто литовську мову ви вже вчили, коли приїхали до Литви, так? Ну так. Її не знали до того, як познайомилися з дружиною? Я не знав, але оскільки я філолог, і для мене мови легко даються. Я вже до цього вже знав кілька мов. Коли знаєш кілька мов, то вже якась там четверта які мова. Які мови ви знаєте? Українська, російська, ну, так, литовська? Ну, українська, російська, литовська, французька. Це, ну, можна сказати, на такому рівні, що я можу писати, якщо захочу на них. Художні твори можу писати навіть. От. А крім того, англійська, так, щоб, ну, спілкуватися можу. Я німецьку вчив і в школі, і в аспірантурі, але в мене якось не склалося спілкування з німцями, через те вона на такому рівні, що треба відновити її. Угу. Ось, ну, але якщо польська знадобиться, то відновити. Ну так, тому що практично моя мова іноземна – це німецька, але парадоксальним чином вона на останньому місці. Французька, оскільки моя сім'я… Ну просто вона у вас не востребована. Так, вона просто не практикується в мене, ця мова. Ну, ну, а що вас пов'язує з Францією? Так, тому що на мене вся сім'я франкомовна, бо і дружина вона викладає французьку мову в університеті. І ми часто їздимо в Францію. Ну, зараз дочка живе у Франції, і вона вже тривалий час, не знаю, чого вона залишиться у Франції. І також культура французька, яка для мене була вікном до світової культури. І через французьку мову я пізнав дуже багато письменників не французьких, не кажучи вже про французьких. І врешті-решт мені там добре пишеться в Парижі. Це головне, мабуть. Так. А як дочку звати? Яке ім'я у неї? У неї Герда, Герда Анна. Угу. Прізвище моє в неї, звичайно. Вона говорить без акценту українською, литовською, тобто, французькою. Тобто обрали литовський варіант, так, імені? Ні, це не литовський. Це я... Герда – це не литовське ім'я. До речі, воно германське, можливо, або скандинавське. Ну так. А це зв'язано було з Снігової королеви. О, так, власне, це було зв'язано з цим. Правда? Так, що Герда, ми вирішили взяти ім'я, яке б нікому не було якось образливо, що воно таке, як ніби нейтральне. А друге ім'я Анна, тому що в неї бабуся по мамі, по її мамі Анна, там по-литовськи по-іншому пишеться. Ось, ну, в принципі, Герда. Ви любите вона казки? Ну, так, і, до речі, от книжка, що ми там скажемо про неї, кілька слів. Ця книжка, навіть критики деякі говорять, що це така казка метафорична про... Ну, бо ж казка – це є фантастика, і навіть, можна сказати, антиутопія. І вона страшна. Значить, казка завжди в казці є дуже багато жахів, ви знаєте. А закінчується вона добре. До речі, у Андерсена майже всі казки страшні. Так, якщо ми вже заговорили про Снігову королеву, то там багато там і потворних речей насправді. Так, просто в дитинстві ми їх не так сприймали. А в дорослому віці мені важко, наприклад, читати Андерсена і сприймати це як казку. І вони такі і драматичні, і десь трагічні. Фантасмагоричні, фантасмагоричні часто. Знаєте, зараз молодь каже, іноді не, ну, думає, що курив автор. Да? Так от іноді мені здається, що у Андерсена настільки фантазія неординарна, щоб там вплив якихось або обставин драматичних, або якихось речовин, чесно кажучи. Можливо, але я ще вважаю, що казки, і в тому числі Андерсена, вони виражають якісь такі, як би сказали вже люди, які знають теорію Карла Юнга, архетипи людського мислення. І він просто ці архетипи відчув як художник. І, до речі, мою творчість теж зв'язують з цими речами, кажуть, що мої герої, вони архетипічні. І просто, розумієте, візьміть будь-яку казку, наприклад, Івас і Телесик, ну, це відома українська казка, але ж там жахливо, там зміючка, мати з'їдає дочку, яку зажарила і так далі. Потім з'являється
гусеня, яке на крилах Василя Толестика рятує, і все закінчиться добре. Угу. Тобто ми проходимо через жахи якісь в житті і все-таки до якогось світла прямуємо. Це архетипічний такий сюжет людського життя, який відображається і в казках, і в літературі, і в тому числі в моєму романі. Ну, ті жахи, в принципі, можна назвати певні обставини вашого життя і ваших батьків жахами. Так, десь звідти теж йде. Це, ну, я думаю, що вони, епоха вони, ГУЛАГів, знаєте, концтаборів, це був жах. Вони спричинили, мабуть, найбільший вплив на те, про що ви пишете і як ви пишете. Ну. Тому що я не всю книжку цю прочитала, «Маша або постфашизм», якщо ми говоримо про неї, це найсвіжіше, з чим ви, власне, і приїхали до України, і будемо зараз про це говорити. У мене враження, знаєте, таке, що це дуже кінематографічно, по-перше, тут немає зайвих слів, і саме тому око твоє і твоя душа, і твоє враження, воно не встигає відпочивати і переключатися. Це для мене такий згусток жахливого, цікавого, знаєте, так іноді так страшно, що аж не можеш відірватися. Але на відміну від фільму жахів, коли ти можеш будь-коли вимкнути це, да, і ти розумієш, що там настільки все неймовірно, що ти не боїшся, тому що ти цьому не віриш. Ти розумієш, що це хтось вигадав. От з вашою книжкою в мене поки що інші стосунки. Воно ймовірне. Так воно, в принципі, має бути. Воно настільки ймовірне, що ти забуваєш, що це фантастика. От справді це так. Так. Тому що реальні імена, реальні події, реальні речі, в принципі, ми з ними зіткаємося доволі часто, просто ми їх оцінюємо по-іншому. Так. От, наприклад, і що для мене, як для лінгвіста також цікаво і вперше я просто про це задумалася завдяки вашій книзі, що дуже часто багато речей залежить від того, як ми їх називаємо. Правильно. Якщо ми кажемо лапа, то ми маємо на увазі тварину. А якщо ми кажемо рука чи нога, то це вже людське. Так. Якщо істота один в один виглядає як людина. Так. І ми навмисно уникаємо людських слів, людської термінології, навіть анатомічної, так, то ми собі дозволяємо і ставимо, хоча це тільки слова, це тільки якісь поняття, це якась понятійність така. Ну, так. До речі, це страшні речі. Так, і навіть можна називати частини тіла іншими словами, і можна саму істоту називати вже не людина. Але дивіться, коли ми ж часто, особливо там, коли ми маємо дітей, да, якісь пестливі слова ми використовуємо саме від тварин: дзьобик, та, лапка, так, котик, власне, ластівка, тобто, моя. Називаємо іменами тварин. Але це пестливо. Ми з любов'ю це робимо. Та. Те, що робите ви. Це не пестливо, це не з любов'ю, це люди... Там трошки навпаки все показано. Трошки все навпаки, так? Трошки все навпаки. Взагалі, розкажіть, що таке фашизм і постфашизм, на вашу думку? Ви це пояснюєте в книзі, так? Ну, так. Але зараз ми часто дуже використовуємо слово фашизм і... Особливо у зв'язку з подіями. У зв'язку з подіями в Україні не тільки ми це слово вживаємо. Так. Що ви маєте на увазі під словом фашизм? Що для вас фашизм? І навіть не тільки в зв'язку з подіями в Україні, навіть в зв'язку з подіями і в Європі, і в світі. Ви знаєте, зараз навіть в політичному плані піднімають голови радикальні політичні партії, зараз масово голосують там, де я живу, не в Литві, а, скажімо, там в тій же Франції, в Західній Європі, трошки більше на Захід. Ультрарадикали, ультраправі, от в Австрії зараз таке є шанс, що прийде до влади президентом, просто стане практично нацист. Там ультраправі партія, яка річ набрала там мало голосів, він вже вийшов лідер, там, по-моєму, там якийсь другий тур президентських виборів. У Франції, яку я краще знаю, є партія Марі Люпен, яка, я пам'ятаю, французи мої знайомі, мені говорили, який жах, вони вже 15% набирають, тепер 30%. І вже є всі шанси, що Марі Люпен вийде в другий тур президентських виборів.
Тобто це реальні речі, що люди, які сповідують, якщо нам, ну, скажімо, не відкрито расову теорію, але сповідують таку ідеологію, що інші люди нижчі від нас, що люди діляться на вищих і нижчих. І ці люди можуть прийти до влади, як прийшов Гітлер, причому демократичним шляхом. Але нацизм і фашизм – це ж не одне і те ж, в принципі, це, у них витоки схожі. Це питання, значить, як, це те, залежить від того, про який регіон ми говоримо. Що ми говоримо про цей Захід Європи, так там справді фашизм стосується з Італією, з Муссоліні. Хоча от італійський фашизм, німецький, вони, кажуть, споріднені кров'ю, і там практично всі основні пункти співпадають. Єдине, що справді Муссоліні тої расової теорії, такої відкритої, там знищувати євреїв, цих циган і так далі, такої не було, це правда. Ну і ваша книжка, вона саме про фашизм, тому що люди діляться на людей, і не людей, не за расовими ознаками у вашому так, тексті, можливо, принаймні. Я, ну, потрібно сказати так, буквально в двох словах, щоб от, глядачі зрозуміли, про що ми говоримо. Тому що в нас, в нашому регіоні, фашизм і нацизм – це практично фашисти і нацисти – це синоніми. Через те тут навіть нема сенсу дискутувати, бо наші люди так розуміють. І через те книжка називається «Маша» або «Постфашизм». Так ось, в двох словах, цей роман про мрію Гітлера. Який Гітлер мріяв про тисячолітній рейх, що рейх, який він задумав, і який нібито закінчив своє існування в 45-му році, принаймні в історичному плані, що він проіснує тисячу років, рейх. І я поставив собі таке питання, а що було би з людством, якби цей рейх переміг і проіснував тисячу років? І що було би, значить, із суспільством, яке би жило би за цими законами вищої, нижчої раси? Якщо в 20-му віці вже нацисти з людей варили мило в Бухенвальді, в Освенцімі, якщо вони їх душили газами, якщо волоссям людей набивали подушки, на яких спали жінки тих есесівців, і не відчували вони жодних докорів совісті, вже в ті часи, коли вони, в принципі, вони розуміли, що це були нормальні люди, які жили по сусідству, їх роздягнули догола і почали використовувати їх тіла, так як би деградувала людська мораль з такою точкою зору на протязі тисячі років? До чого може дійти людська жорстокість? Ну, це фантастика, звичайно, але, знаєте, нас теж ніхто не вірив, що такі речі будуть на Донбасі, які зараз відбуваються. Якщо хтось би описав би оце, що відбувається, не знаю, 5 років тому, сказали би фантастичний роман «Антиутопія». Ну, знаєте, мало хто вірив, що в імовірність терактів у Парижі, о, наприклад. Так. Тобто, а як ви думаєте, чи не продиктовані оці імовірні перемоги нацистських і фашистських ідеологій саме з кількістю терактів, тобто з наслідками нашої світової демократії, да, щодо ну, інших вір, інших національностей? Звичайно, тому що що таке терорист? Тобто це такий самозахист тої ж Франції, да? Ну, якщо партія Марі Лю Пен переможе, то Франція захищається? Ну так, ну можна і так пояснити, як захищається, але захищається вона, як вона захищається? Вона захищається, вона бореться з тероризмом, вона ловить терористів, вона їх не може піймати, тому що ну, ви бачите, вона їх піймала, а інші є. Вона повинна, не тільки Франція, взагалі західне суспільство, воно повинно боротися з причинами, звідки вони беруться, терористи. Це люди, які мстять за щось. Чому вони мстять? А можливо, вони мстять за те, що до них, я їх не оправдовую, але значить, вони мстять за те, що їх умови життя були настільки жахливі, там, я не знаю, як там вже живуть ці араби. Чи... Тобто за приниження певні. Ну так, дивіться, я Францію добре знаю. Значить, араби, які живуть, а там багато арабів від Парижа, вони живуть таке гетто, можна сказати. У них є от, там Сан-Деніс, регіон, куди французи навіть не їздять. Там і наркоманія, і проституція, у них рівень життя незрівняно нижчий. А вони там народилися. То не то, що там то їх батьки приїхали, діди, а вже ті сучасні молоді араби. Вони тобто народили. Вони французи. Вони французькі громадяни, а в них умови життя. Самі французи винуваті в тому, що вони не дали їм можливості, як кажуть, цього соціального ліфту, який
Ви не знайдете. Тобто вони все одно для французів залишаються людьми другого гатунку? Так, так. Це так і є? Ну є, на жаль, у французькій душі. А другий гатунок мстить, так, жорстоко, до речі. Так, знову тематика мого роману про те, що відношення до стосунок до іншої людини, як до чогось нижчого, десь в душі людини живе. Але це не тільки французька риса, це риса людської душі взагалі. Ви знаєте, що людина, я би сказав, свою ідентифікацію будує за рахунок того, що я вищий за когось. І це є проблема взагалі природи людської душі. Це не важливо, це може бути сусід, в якого гірша машина, ніж в мене. Я їжджу. Кожен з нас допускав таку думку рано чи пізно. Я за когось, хтось розуміється, але справа в тому, що ми самі для когось можемо бути нижчими. Несправедливими або нижчими. Нижчими, так. І хтось, я на когось дивлюся зверху, а хтось на мене. І розумієте, ми живемо в такому замкнутому колі. І ми, щоб відмстити тому, хто на нас дивиться зверху. Ми самі дивимося на когось зверху, розумієте? І, тобто це замкнуте коло. Тобто рівність і братерство – це міф? Його не може бути? Воно в ідеальному світі, а ми йдемо до ідеалу, повинні йти до ідеалу, воно може бути. Ви знаєте, християнство, яке, в принципі, є основною релігією в Україні, не тільки в Україні, воно ж поставило, як кажуть, на лозунг релігії. Рівність між людьми, що таке любов? От коли там Христос проповідає любов, це є те саме, що рівність. Не може, до речі, треба сказати, що цей роман, це, щоб не подумали глядачі, що це є якийсь там фільм, чи не фільм, а книга жахів, це роман про кохання, про любов. Тому що там любов, значить, перемагає ту жорстокість. Там герой, який закохується, представниця тої нижчої раси в романі, от. Він починає розуміти, що це такі люди, як ця представниця Маша, як він, і він перестає бути жорстоким. Тобто наступає рівність між ними. Оце про що ви сказали. Оскільки він полюбив її, він полюбив і її соціум, скажімо так. Да? Так, так. І, тобто є такі самі представники. Він може любити тільки її і само ставитись, їсти, скажімо так, її родичі. Вони ж там їдять їх. Ну, як вони не розуміють, що це люди. Тут вся проблема. Вони, для них це просто нього істоти. Полуда з очей в нього спала через кохання. Через кохання. І він відчув рівні. Вона йому рівна, там Маша, потім. Спочатку вона йому, як кажуть, нижча істота, а як він покохав, вона стала йому рівна. Угу. І, значить, знову ж, зв'язок з християнством. Ми бачимо, що там говорять про любов більше, ніж про рівність. Але ми бачимо, що якщо ми когось любимо, то ми, наприклад, не те, що той, кого ми любимо, він нам рівний, а навпаки, ми на нього дивимося знизу вверх навіть, як почуття любові це є, чи закоханості, це є почуття, що ми іншу людину ставимо на п'єдестал, ідеалізуємо. І це прекрасне почуття. І, значить, нема рівності без любові. Люди у вас називаються людьми, мають людські імена, а інша раса, вони називаються стори. Вони теж мають або прізвиська якісь, які їм дають люди, прізвищ або не мають, імена. Мають, прізвиська, так. Як у нас тварини, що мають ім'я, не мають прізвища тварини. Так, так. Чому вони стори? Що це за слово? Ну це також мені не раз питали, бо я це ж вже не знаю, яке інтерв'ю даю. У мене такий презентаційний тур по Україні. Це вже, до речі, завершую в Дніпропетровську презентацію. І це питання постійно задають. Чому стори? Я не можу відповісти. Розумієте, є інтуїтивне якесь відчуття, яке приходить, що треба так називати. Це, до речі, стосується в моїх книжках. Тобто це звуковий набір просто. Звуковий набір, який ліг добре на цю категорію, значить, істоти. Істот – це, власне, людей, яких не сприймають як за людей. У мене бувають такі часто випадки, коли я пишу якусь річ і виникає якесь ім'я героя, і воно мені не подобається. Відчуваю, не личить воно йому. І інколи міняє по три рази, і потім приходить ім'я, яка дивиться, якраз воно йому, так він має називатися. Це є інтуїтивні речі, які я сам не можу пояснити. А ви от на слух, так, обкатуєте? Ну те, так, що я чую, що воно як щось ріже, щось не люди, те, правда? Ці люди історія. І просто... І лягло, і все. Ну, знаєте, от коли вже прочитаєш кілька там сторінок, вже навіть не уявляєш, що вони можуть називатися якось по-іншому. Так, що вони якось там бори чи кроли. Так, тут саме стори і все. Дуже класно. Тому що, можливо, це співзвучні тири, алітерація, я не знаю. От відкриваємо 36-ту сторінку і читаємо, що краще я пізнавав сторів, то більше дивувався їхньому щастю. Свідомість – це насправді пекло. Ну так.
Тобто це ті речі, про які ми іноді думаємо про розумово відсталих людей. Я це часто зустрічала, що завжди посміхатися чи бути щасливим від усього. Так, може тільки людина позбавлена таких рефлексій, які дає розвинений інтелект, правда? Ну, тобто навіть... свідомість. Так. Несвідомість – це щастя. Розумієте, справді... То краще не розуміти, що відбувається. Ну, в певному сенсі так. Як? Я щодо людей, я би сказав, що це краще, якщо ти не хочеш бути людиною. Бо якщо розуміти щастя як безтурботність, а думки приносять тривогу, приносять страх, приносять якусь... Бо многое мудрості, многое печалі. Ну, так. Да, і вони заставляють працювати дух, а духовний труд – це він важкий труд. Та краще бути як кит, найкращий приклад безтурботності – це кит, який лежить на сонці. От подумайте, які в нього думки, чому він такий щасливий? От в нього немає тої свідомості, розумієте? Перш за все, він не знає, що він помре. Це велике щастя. І ви знаєте, Адам і Єва були безсмертні, вони в раю. От не даремно, це можна сприймати як метафору. Вони їм дали знання, і вони стали нещасні. І вони знали, що вони помруть, вони дізналися, що вони голі. В них з'явився сором. До речі, критики, може, треба було сказати, що ця книжка вийшла перед українською версією в Литві. І от литовські критики, вони якраз і знайшли біблійні там мотиви. Ну, у мене ж та Маша, вона, як кажуть, головна героїня, вона без води, вони без одеги живуть в Торі. І в раю ж теж без одеги жили. І тобто тут є такі певні алюзії, аналогії, що хто є людина, значить. І ось, коли Єва зірвала той плід пізнання і дала Адаму, і він його, як кажуть, покуштував, їх Бог вигнав з раю, і вони стали нещасними, тому що вони дізналися, що є смерть. Тоді з того моменту вони стали смертні. Це нагадує мені ще таку, я би сказати, легенду, а можливо, це і правда була, про Буду, який, знаєте, що Буда, це аналогія пряма. Значить, батько Буди, король, знає, монарх того суспільства, він захотів оберегти свого сина від знання того, що є смерть, є хворий, є оцей весь жах життя, оцей весь постфашизм, казав би. І він просто жив, він не знав, що є смерть. І одного разу, як вони з процесу йшли, слуги якось відволіклися, він побачив, ще не знав, що старість є. У нього кругом, а звідки дитина буде знати? От йому не показували спеціально, щоб він був щасливий. І він побачив раптом стару людину і каже, що це за жах. Розумієте? І потім він якось втік, пішов в життя, побачив, що це жахи, там смерті, там хвороби. Розумієте? І тоді він почав думати, появилась мудрість, буддизм, ви знаєте. І почалась духовна робота. Ну і бачимо, інакше він був би, як той кіт жив би, той Буда, і не був би Будою, і не мали би ми його мудрості. Тобто ми бачимо зв'язок. У вас в книзі є перекличка знов-таки з ГУЛАГом також, тому що ви коли пересипаєте своє оповідання, да, скажімо так, нібито історичними вставками, історичними главами, да, щоб зрозуміло, у нас є тут художня література, а потім нібито друга глава, кожна друга глава – це нібито історична довідка, звідки це все взялося. Так, і ви розповідаєте про те, про гетто, в принципі, да? І про концтабори, про те, що ці стори – це наслідки того, тобто раса, яка з'явилася внаслідок того, що людей ізолювали, знущалися з них, принижували, і вони викристалізувалися через ці приниження ось такі істоти, на протязі тисячі які років. Не мають сорому, чистоти, не знаю, що таке чистота. Не знаю, що таке чистота, у них немає свідомості, тобто із людей, тобто вони вийшли із людей. Ну так, і якщо ви знаєте приклади Мауглі дітей, так. Якщо дитину малу ізолювати серед вовків, вона буде гавкати як собака, бігати на четвереньках, і значить, вона не знає, що таке сором, Тобто, що тоді ми є люди, розумієте? Ми вважаємо, що ми такі народилися. Якщо от вас чи мене у малому віці кинути або в ситуацію мого роману, а серед сторів. А ми, якщо людина це є не тільки той, хто має тіло людське, а саме той, хто має статус людини, ну так будь-кого з нас можна зробити сторами. От зараз приходять нацисти в цю студію, нас роздягають, кидають концтабір, і ми дегуманізуємося.
на протязі, ну, не, може, не місяця, року, двох, і стаємо практично тими сторонами. І той Мауглі, який з цими вовками жив, він такий тому не став людиною, тому що він був відділений від культури. А ви бачите в суспільстві, в Україні, може, може десь деінде, стороподібних людей, які вийшли із тої радянщини страшної? Розумієте, тут ще складніше питання. Справа в тому, що ми для багатьох людей в Україні, не тільки в Україні, можна сказати, і в світі, а от в Україні це нам більш актуально, ми є сторонами для них. Я би так поставив питання. В тому сенсі. Для кого? Для Європи? Для, ну, наприклад, для політиків, які дивляться на нас зверху вниз, як на нижчих істот. Для олігарха, який отримує у місяці, не знаю, там, 10 мільйонів євро, а його касир в супермаркеті отримує 3 тисячі гривень. О, як він може дивитися на такого касира? От якби, я навіть сам не знаю, якби я мав таку суму грошей в день, як це можна серйозно сприймати людину, то можна, якщо ти духовна особистість. Бо тоді духовна особистість, вона знає, що гроші – це ніщо, це, ну, це людина перед тобою. Ну, в них, я не кажу про всіх, напевно, серед них є якісь глибокі особистості. Я не, але більш так, високоморальні. Так, але так, як ми судимо із газети, із телебачення про цих людей, то вони не є такими особистостями, щоб бачити в людині, яка отримує в тисячу раз меншу зарплату чи мільйон, ніж я, рівного собі. Ну, подивіться, як себе ведуть власники мерседесів там, цих, по відношенню до власника Запорожця. Запорожця. Він приїжджає мимо, це є вже в контексті мого роману, я б назвав його постфашистом тим. Ми живемо в фашистському суспільстві, фактично. Якщо фашизм розуміти як ідеологію, яка всередині людини живе, ну, не ідеологія, скажімо, а ідеологія стоїть на відношенні до іншої людини. От. Так це відношення фашистське до людини, як до нижчого, є в душі того самого власника мерседесу, який їде і дивиться на власника. Те, що, наприклад, може відбутися між ними на дорозі, це є фашизм. Так, це є фашист по відношенню того сторону. Як він навіть до нього говорить? Він говорить як до людини. А якщо в нього, що я цей, як це називається, охоронник, так взагалі, як, саме вже по мові, по інтонації, з якою він звертається до того власника, ну, Запорожці, може, вже нема, не знаю, ну, скажімо, такої побитої машини чи якоїсь 15-річної давності. Вже по інтонації ми вже бачимо, як він дивиться на нього. Тобто, виходить, у фразі «зустрічають за одежкою» теж є фашизм? Ну, так, в певному сенсі так, тому що, значить, ми повинні, ну, наприклад, ви зачепили тему одежі, бомж на вулиці, от ви йдете мимо бомжа. І ви розумієте, і ви стихійно є фашист підношення до нього, хіба що ви його жалієте. Чи ви не знаєте, яка в нього історія, ні, правда? Я не знаю, він має бути, він може бути з вищої освіти, може бути. Може він може просто, в нього якась трагедія в житті була. Якщо він, може, алкоголь то якийсь спився, він і добре життя спився. Ну тому от християнство все-таки вчить таких людей, ну справжнє християнство, жаліти. Ну тут є, тут відсутність фашизму. А жалість – це і любов. Ви віруюча людина? Ну так, але в мене, я би сказав, що, ну, я не є така церковна людина, знаєте. У мене є своє поняття Бога і, ну, вищої сили. Але щоб виконувати всі ці, як кажуть, ритуали, які виконують такі церковні люди, так я вважаю, що це не є основне в вірі. Згодна. В принципі, у вашій книжці є натяк на позитивний фінал, на вихід. Принаймні, декілька людей, декілька осіб, яких ви тут називаєте людьми, вони намагаються, вони змінюються на наших очах. Ну, тобто вони вивільнюють в собі якісь речі, які в них, мабуть, були. Так? Не було просто поштовху, не було каталізатору. Я просто особисто не вірю в те, що людина міняється. Вона просто актуалізує в собі щось, те, закладене. Що було закладене. Тому що інші люди також були в тій самій ситуації, і вони ж не змінилися. А ці герої змінилися. Вони змінилися, вони кудись йдуть, і вони все-таки, ну... Є якась перспектива, і, в принципі, це роман, ну, можна сказати, з хеппі-ендом. В тому сенсі, що герої не гинуть, навпаки, вони, ну, основні герої. І ця лінія кохання, і лінія світла, вона провідна в глибині. Тобто, ну, це є той архетип, вони проходять через якісь жахи в житті, але виходять до світла і до надії. В чому ця надія? Там нема рецептів. Там... Я не хочу говорити про там,
ну, фінал несподіваний, не хочу розказувати, не буде цікаво читати. І мене інколи питають, а як ви цей фінал задумали, чому так? Я кажу, я сам не знаю, як кінчиться цей роман. Тому що, ви знаєте, я не хочу себе порівнювати з класиками, значить, не мені судити про якість моїх творів, от, але просто типологічне порівняння. Знаєте, але немає катастрофи такої в кінці. Да? Мені взагалі здається, що це якийсь новий ковчег. Ну так, і так можна прийняти. Можна так сприйняти, що потоп був, так, і от цей Ной своєю родиною рятується. Ну добре, це, до речі, ще такого порівняння я не зустрічав. Дякую вам все. Це мені також такий погляд цікавий. Бо справді вони як рятуються від цього потопу постфашизму на цьому ковчезі, десь пливуть краще майбутнє. Вам ще не пропонували зняти фільм? Ну, мені взагалі всі мої твори, вони кінематографічні. Так, я бачу, у мене бачення, я бачу, що ви, ну, у вас, все-таки, хай ви не весь прочитали, ви зрозуміли і кінематографічні тексти, тому що я бачу сценами. От я є письменники, які там живописують словом, там вони епітеті багато нагромаджують. А я бачу просто візуальні картини. І от і кінематографісту легко знімати, бо у нього зразу є сцена готова. Така сцена, друга, третя. От. І всі пропонували, в мене є пропозиції, але оскільки все-таки це треба бути в світі кінематографістів, щоб вони знали, що ти існуєш. А мені, я один в Литві, там зараз фільм знімається за однією моєю повістю, яка друкувалася в Україні, «Рояльна кімната». Ось тут мені, от я приїхав в Україну, вже двоє підійшло. Але я не сказав, що якісь там відомі кінорежисери, люди, яким запало в душу. Ну, ви не проти були б, якби це було ні, кіно? Ні, я не проти, тому що, ну, якщо кінорежисер передає ідеї того твору, то практично він є, я би сказав, співавтором вже. Ну, в Україні зараз повернулися до копродакшену, тобто це може бути це якийсь надія. Міжнародний проект, і, по-моєму, ну, як на мене, це було якраз саме те, що треба. Тому так, що це тема, яка актуальна не тільки для України, взагалі для світу, для планети. Ну, так, насправді це так. А щодо вашої кінематографічності, вашої літератури, ну, для мене це вражаюче. Насправді це вражаюче, тому що от я скажу вам про той ефект, який на мене це створило. В певний момент мені здалося, що це документальна річ, що я чую, просто читаю записаний, ну, наприклад, диктофонний запис. Тобто настільки це реалістично, потім так схаменешся, думаєш, боже, ні. Це ж все-таки, ну, ви сюрреаліст. Так, сюрреалізм, так. В принципі. Сюрреаліст. Він і дає таке враження. Тобто воно настільки нереальне, але при тому ж і реальне. Да? І от, якщо я читала, наприклад, книжки Світлани Алексєєвич, я розумію, що це хроніка. Це документальне. І воно саме захоплює тим, що це не відредаговані якісь живі тексти, да, які промовляють живі люди. От з вашою книжкою той самий ефект. Тобто ти починаєш читати фантастику, потім ти починаєш ловити себе на думці, що це в реальній ситуації знаходиться. Що це розповідь реальних людей. Настільки воно реалістичне. Ну, тому що я описую дуже реалістичну обстановку і те, що відбувається. Навіть не лякаючись якоїсь сцени, які в цьому має натуралізму. Ви довго його писали? Ну, я взагалі пишу недовго. Але я пишу так, як я пишу, так я просто знаходжуся, кажуть, в іншому стані. І пишу день і ніч. А виношуєте? Виношую, ну, довго, напевно. Напевно, якісь речі руками, просто як ідеї, вони... Треба ж присісти. Це роман — це не оповідання і не вірш. Треба присісти і сидіти. Для цього треба відмовитись від життя. Треба мінімальні умови мати, за що жити, що їсти. Там, що сім'я має, треба подумати, щоб сім'я мала що їсти. І якщо про це все починаєш думати, дуже часто це відкладаєш і ніколи можна написати. Треба, щоб написати, треба усамітнитися певною мірою. Ну, обов'язково. Я не знаю, можливо, є письменники, які можуть, ну, от як усамітнитися, знову ж не порівнюючи себе з класиками, то Лев Толстой. От він жив у Ясній Поляні, я був, коли вчився в Москві, їздив там, де він жив, на цій його усадьбі. І він ніби сім'єю жив, але в нього були такі святі години. Там, я не пам'ятаю, з якої до якої, там рано вставав. До... Його ніхто не чіпав. Взагалі, абсолютно, ніхто не мав права. От його просто не було. А потім вечір вже був для сім'ї. Є такі методи творчості. А інші письменники просто втікають. Вони втікають від сім'ї, вони... От для цього є будинки творчості, для цього є острова незаселені, де вони сидять там і творять свої твори. Приїжджайте частіше до України.
Добре, розмовляєте. Це я перший раз в Дніпропетровську, і дуже мені сподобалось тут. Я бачу і люди. Я знаю, що це непросте місце для України по сусідству, і непроста епоха. Але надіюся, що все-таки ця людяність в людському серці вона переможе жорстокість. Буде якийсь новий ковчег. Так. Хай буде так. Дуже дякую, що ви все-таки до нас доїхали. Приїжджайте. Ну, от чесно кажу, таке потрібне. І є люди, які почують. Іноді важко, іноді через якісь такі внутрішні там заборони, забобони, там пороги, я не знаю. Але будуть читати, будуть дивитися, будуть думати. І, ну, треба, щоб було кому це новий ковчег будувати, розумієте? Так, шкода, що, очевидно, коли ця передача буде в ефірі, і не зможуть прийти на презентацію моєї книжки, але ви завжди її можете знайти. Книгарні є, це в центрі Дніпропетровська, де я сьогодні побував. Uh-huh. І купити. І так, це видавництво «Старого Лева», «Маша» або «Постфашизм», «Ярослав Мельник». Ну, це треба читати, це вражаюче. Причому можна проковтнути, але потім, мені здається, доведеться повернутися. Тому що дуже багато глибоких думок, дуже багато відсилок і до нашого минулого, але і про наше майбутнє, мені здається, це тут теж написано. Так, тобто ви не тільки сюрреаліст, ви трошки футурист. Так, тому що майбутнє живе в сьогоднішньому дні. Воно просто, як сказати, вагітне. Сьогоднішнє вагітне майбутнє. І через те виходить, що коли ти пишеш якісь футуристичні речі, вони закорінені в нашій реальності. І хай не буде фашизму. Так, і хай переможе людяність. Хай переможе людяність. Дякую. Це був Ярослав Мельник. Ви все почули. Тепер треба читати і, мабуть, думати і робити так, щоб людяність перемагала. Все добре, до побачення.